Друзі, всім привіт! І сьогодні на занятті з вами ми розглянемо роль щасливої сім'ї в перспективі майбутнього нашої держави, враховуючи загалом всі загрози, з якими стикається сім'я. Що ж, насправді ми знаємо, що роль сім'ї завжди була вагомою в історії і в традиціях нашої держави, нашої країни. Але зараз сім'я стикається з величезною кількістю викликів, і її цінність, відповідно, з певним чином зменшується. Сучасна молодь не до кінця розуміє, навіщо потрібна сім'я, що це таке і так далі. Тож сьогодні я пропоную почати наше заняття, саме розглянувши певні загрози, з якими стикається сім'я, і як вони можуть впливати на наше життя і на суспільство в цілому. Однією з таких загроз є саме загроза розлучень. Насправді, значна частка розлучень припадає якраз на перші роки життя сімей. Чому це відбувається? Ми вже з вами розглядали на попередніх уроках, але давайте пригадаємо, що це пов'язано з тим, що сучасна молодь, вона не підготована до сімейного життя. Вона певним чином егоцентрична. І до того ж, можливо, не мала прикладу наслідування від своїх батьків, не бачила тієї любові в сім'ї і того шлюбу, яким він повинен бути. До того ж, це може бути загрозою не лише для батьків, не лише для подружжя. Зокрема, це є загрозою і для дітей, які проживають в цих сім'ях, оскільки діти завжди дуже важко переживають розлучення батьків. І підтвердженням цьому є саме листи до тата, які писали діти шкіл України і ділилися своїми переживаннями щодо цього. Серйозною загрозою є також і штучне переривання вагітності. Про це ми з вами згадували у розділі «Біоетика». Саме через аборти ми втратили вже величезну кількість людей. І ні для кого не секрет, що Україна знаходиться в глибокій демографічній кризі. Тож, якщо ми це знаємо і розуміємо, важливо усвідомлювати, що насправді цей фактор несе негативний вплив не лише на сім'ю, а й на державу в цілому. Загалом ми розуміємо, що зміни, які відбуваються в сім'ї, вони насправді несуть відбиток і впливають на суспільство в цілому. Будь-яке суспільство, воно мало би бути зацікавлене в тому, аби зберегти здорову, стійку і щасливу сім'ю. Але чи всі це розуміють? На жаль, ні. До цього хотіла б навести певний приклад. Одному моєму знайомому, він тренер, спікер, йому запропонували провести тематичну зустріч з молоддю. І молодь могла сама визначити тему цієї зустрічі. Молодь обрала тему, і коли спікер почув, що обрано, він був дещо здивований, оскільки тема звучала так: «Для чого потрібна сім'я?». Насправді, таке питання ще років 30-40 тому, напевно, не мало б ніякого значення і не виникало б ні в кого. Але чому зараз сучасна молодь задається цим питанням? Виявилося, що значна частина молоді нічого хорошого в сім'ї не бачила. Як у своїй сім'ї, так і те, що чули від своїх знайомих. Насправді все, що бачила молодь, це були сльози, сварки, скандали, непорозуміння, суперечки. Ось такими були їхні сім'ї. І саме тоді, коли ми це можемо почути, природа цього запиту стає зрозумілою. Хочу з вами поділитися ще однією вражаючою історією, яку мені переповіли мої знайомі. До них у Польщу в 2004 році приїхав знайомий з Білорусі. Хлопець, якому було 18 років. Вони ж, звичайно, зустріли його з усіма обіймами, показали йому місто, показали Польщу, водили по різним закладам, ресторанчикам, намагалися показати йому все, що тільки можна. І от напередодні його від'їзду, коли залишався ще один день перебування в Польщі, вони запитали його: «Ну, от що б ти хотів побачити ще? Ми тобі залюбки покажемо, тільки скажи, от що ти хочеш ще побачити, куди сходити». І відповідь була шокуюча. Він майже зі сльозами на очах відповів, що «А покажіть мені щасливу сім'ю. Я ніколи її не бачив». У багатьох молодих людей є запит зрозуміти, що таке щаслива сім'я. Вони не мали можливості побачити цього в дитинстві. Тож ця сьогоднішня тема, вона звучить вже при завершенні нашого курсу. І враховуючи ті знання, які вже ви отримали,
Ми думаємо, що тепер ви розумієте, яким насправді благом є сім'я. Адже ми бачимо всюди певну її підробку. Ми бачимо цю підробку в різних ЗМІ, фільмах, передачах, де нам показують лише те, що сім'я – це купа сварок, скандалів, ревнощів, непорозумінь і різних неймовірних історій. Але насправді сім'я – це може бути те місце, де ти надихаєшся, де ти радієш, де ти відчуваєш тепло, любов і підтримку. Ось це справжня сім'я. Ось це оригінал. І зрештою, побачити цей оригінал хоче кожна людина. Насправді не існує людей, які створюють сім'ю задля того, аби просто взяти її і розвалити. Ніхто не створює сім'ю, щоб бути в ній нещасним. Кожна людина, створюючи родину, вона має певні очікування від цього. Але для того, щоб зробити її такою, якою вона хоче, потрібні певні знання. Ми стверджуємо, що без любові щаслива сім'я неможлива. Але скільки існує молодих людей, які можуть сказати: «Мене ніхто ніколи не любив. Я ніколи нікому не був потрібен». Таких людей не одиниці. Їх дуже і дуже багато. І що це означає? Що людина не прагне відчути любов, відчути потрібність? Насправді ні. Адже це потреба кожної людини. Це є внутрішня потреба людини. І якщо тобі цього не дали в дитинстві, то ти можеш цього навчитися і дати це своїй коханій людині. Дати це своїм дітям. А відповідно, коли ти почнеш віддавати, то ти почнеш і отримувати. І відчуєш певну нову якість і зміст життя. І це відбувається в першу чергу в сім'ї. В стосунках загалом ми здобуваємо новий досвід, нові знання і постійно вчимося. І, до речі, хотілося б зауважити, що існує велика кількість досліджень, які говорять про те, що людина, яка живе в шлюбі, яка знаходиться в сімейних стосунках, вона має краще здоров'я і довшу тривалість життя. І, до речі, ознайомитися з подібними дослідженнями ми вам пропонували у вступних лекціях. Але і сьогодні залишимо під цим відео посилання, де ви зможете переглянути і ознайомитися з такими цікавими дослідженнями. До того ж, хочеться зауважити, що щасливі сім'ї, вони мають надзвичайно позитивний вплив на суспільство в цілому, оскільки зменшуються певні ризики, зменшуються такі проблеми, як алкоголізм, наркоманія, СНІД, ВІЛ, падає рівень насильства та злочинності і зберігається соціальний спокій у містах та селах. Загалом, поняття «сім'я» ми можемо розглянути як певне підприємство, у якому є своя економіка, фінанси, діяльність, у якому вирішуються певні свої побутові, кадрові питання, у якому є свій продукт діяльності – це діти, любов, щастя, оселя. І в такому випадку щаслива сім'я і спільна діяльність, вони зливаються вже в один процес. Адже, будучи професіоналом в одній сфері, ти можеш бути професіоналом в усіх. І якщо й далі розвивати цю ідею, то ми приходимо до того, що головним продуктом діяльності чоловіка і дружини є саме любов, яку вони можуть дарувати одне одному і дарувати своїм дітям. Тож, якщо сучасна молодь почне виносити питання шлюбу і щасливої сім'ї на новий рівень, то це зменшить тенденції розлучень, збільшить тенденції народжуваності та й загалом приведе до омолодження та зміцнення нації. Після кожної теми, яку ми з вами опрацьовуємо в підручнику, є певний перелік питань, над якими вам треба порозважати і подумати. І от одне з питань звучить таким чином. Чому здорові та міцні сім'ї є предметом зацікавлення Ради національної безпеки і оборони держави? Тож наведіть аргументи в користь такого твердження. До наступної зустрічі!